Чергове сесійне засідання розпочали з питань фінансових. Про виконання міського бюджету за перше півріччя прозвітувала начальник фінансового управління Марина Глеба. За 6 місяців поточного року до міського бюджету надійшло 161 мільйон 98 тисяч 800, в тому числі субвенції 75 мільйонів 810 тисяч 700. Це субвенція пільги, забезпечення пільги субсидії і освітня субвенція, стабілізаційна дотація 673 тисячі 500, податки і збори 64 мільйони 614 тисяч 600. Темпи приросту до періоду попереднього року становить 127,2%. Найбільше місцева казна наповнювалася за рахунок податків та зборів на доходи фізичних осіб. Як повідомив міський голова, додаткові фінанси надійдуть ще до кінця вересня. Мова йде про кошти від акцизу. Сьогоднішній день ми добре спрацювали і в нас були кошти, це порядка близько 7,5 мільйонів гривень, які ми розподілили для крайньо необхідних, так би мовити, об'єктів. В основному це було сконцентровано на підготовки до опалювально-зимового періоду. Ми сьогодні виділили по трьом садочкам кошти на реконструкцію і відновлення окремих недоліків у роботі наших котелень. Також довиділено ряд сум коштів на проведення капітального ремонту асфальтного покриття. І ми ще плануємо в цьому році порядка 10 вулиць міста Хуста заасфальтувати. Ми отримуємо кошти від акцизу, які ми у липні, серпні, вересні не отримували. Це також додатковий фінансовий ресурс у купілку міста Хуста, який нам дасть можливість ще до кінця року зробити багато. Планів, як покращити благоустрій та зробити місто максимально комфортним для його жителів та гостей, у міської влади вистачає. Та зробити все і відразу не під силу через брак фінансування. Втім, поступові кроки теж дають результат. Чимало вдалося зробити в місті завдяки субвенційним коштам. Ми в цьому році вже отримали по вулиці Івана Франка 10 мільйонів, і ми їх практично половина профінансували до кінця слідуючого тижня. Ми профінансуємо по факту виконання робіт по актам. Другу частину це буде 10 мільйонів. І є вже інформація, що Валерій Ільниченко ще нам допомагає практично. Порядка від 3 до 5 мільйонів. Ну, ви бачите, що це вже вулиця, по ній приємно проїхатися. Це нові знаки, нова лівньова каналізація, нова розміточка. І це нам вже, так би мовити, хустянам приємно, коли люди їдуть на Тячів, на Рахів, на Буковель, проїжджають цією вулицею і кажуть, що вона вже похожа, ну, більш-менш на європейську вулицю. Поки дозволятиме погода, роботи з благоустрою в Хусті не припинятимуть. Чимало питань на засіданні стосувалось врегулювання земельних відносин та майна комунальної власності. Багато підприємців міста Хуста активно включилися до наповнення міського бюджету. Порядка 20 чоловік міста Хуста бізнесменів готові викупляти земельні ділянки, які були у них в оренді. І це додатково до 5 мільйонів буде поступлення у міський бюджет, який ми зможемо використати для потреб нашого міського господарства. Сьогодні передано в оперативне управління нову техніку, яку ми закупили. Це мусоровози, це поливочна машина, снігоуборочна машина. Більшість питань, що були винесені на розгляд, депутати підтримали, однак деякі все ж відправили на доопрацювання. Наступного разу міські обранці зберуться вже у жовтні на черговому засіданні.